Брудні ігри наприкінці передвиборчих перегонів. Яриніч відповів на закиди команди Стрижакова. Сьогодні народний депутат та довірена особа кандидата в мери Андрія Райковича зібрав прес-конференцію. На ній прокоментував публікацію в одній з міських газет, де йшлося про те, що кандидат в мери Стрижаков почав відчувати на собі тиск з боку влади. Буцімто його змушують знятися з перегонів в обмін на посаду в міській раді. Костянтин Яриніч запевнив, ні про які переговори мова не йде, те, що відбувається, лише провокації штабу Артема Стрижакова. Хочу звернутися і до Артема Стрижакова. Якщо у нього є такі факти, будь ласка, є прокуратура, можна звернутися туди. І якщо з ним хтось проводив деякі перемовини, ніхто не проводив подібних перемовин з Артемом Стрижаковим. Якщо у нього є така інформація, будь ласка, що йому пропонували якусь посаду, хай назве прізвище тих людей, які пропонували йому цю посаду. Це буде відверта, правильна розмова.